Ми отримали неймовірну підтримку Європейського союзу, Сполучених Штатів Америки і всього вільного західного світу. За цих 20 місяців. Ми вистояли, ми пройшли перший етап реформ, і нам треба рухатись далі. Я підкреслюю саме нам, тому що підтримка зовнішнього світу важлива, але її можна отримувати тільки тоді, коли всі разом ми не зупиняємось. Парламент відмовився голосувати за закони, які передбачають реальну боротьбу з корупцією в країні. Ці закони працюють у всіх країнах-членах ЄС. Про що йде дискусія в українському парламенті? Можливо, хтось хоче уникнути від кримінальної відповідальності за корупційні правопорушення чи не дати можливості повернути активи колишнього режиму. Саме тому я звертаюсь до політичної відповідальності всієї. Української парламентської коаліції і кожного окремого народного депутата України В українців є одна єдина національна мета це стати членами Європейського Союзу. Не ставайте на шляху цієї мети, а зробіть все, щоб ми разом пройшли цей шлях. Прийміть на наступному пленарному тижні необхідні закони. Закони, які необхідні для кожного громадянина нашої країни. Я усвідомлюю всю критику і невдоволення суспільства тими реформами, які проводяться. Але я повинен з вами так само відверто говорити, іншого шляху не існує. Всі країни, члени Європейського Союзу, пройшли аналогічний шлях який Україна проходить зараз. Вони це робили 20 років тому. Нам це необхідно робити невідкладно. Ми протягом двох десятків років намагались знайти окремий третій шлях, як будувати Україну. В результаті заблудились і ледь не втратили нашу державу. Саме тому угода про політичну асоціацію і угода про зону вільної торгівлі це наша дорожня карта. І план дій, як зробити Україну частиною Європейського союзу, що необхідно для реалізації цієї угоди: політична воля, політичного класу, який обраний народом України, політична відповідальність. За вкрай складні, сьогодні непопулярні, але завтра правильні кроки і рішення, які потребує українська держава. Ми йдемо по дорозі європейських реформ. Але цю дорогу треба щоденно будувати кропіткою і напруженою працею, від дня до дня, кілометр за кілометром. І всі повинні будувати цей європейський шлях України, який у нас спільний порядок денний, перше: це єдність коаліції, політична воля і політична відповідальність кожного члена парламенту. Президента, прем'єра і уряду за долю країни. Нам, народ України, делегував цю відповідальність і має повне право спитати з кожного з нас, що ми зробили для того, щоб ті прагнення, які були два роки тому на майдані, були зреалізовані. Друге, парламент повинен проголосувати за ключові закони, які дають можливість Україні. Отримати безвізовий режим для громадян країни третє: нам необхідно далі проводити реформи. Мова йде про пакет законів щодо системи освіти та охорони здоров'я. Мова йде про формування нового державного бюро розслідувань, адже всі ведуть дискусію про те. Що прокуратура не виконує свою функцію. Саме тому уряд наполягає на позбавленні прокуратури функцій слідства і створення незалежного державного бюро розслідувань. Наступне нам необхідно прийняти справедливий бюджет 2016 року. Бюджет це не політична вигадка. Бюджет це арифметика. Треба витрачати тільки те, що заробили. І для того щоб заробити більше, парламенту необхідно прийняти закони. По дерегуляції і по прозорій і чесній приватизації Україні потрібні інвестиції для економічного зростання, створення робочих місць, збільшення доходів бюджету, а відповідно і збільшення соціальних стандартів. Це порядок денний, який парламент повинен завершити до кінця поточного року. Уряд України 11 грудня відзвітує перед українським народом та перед українським парламентом. За рік своєї діяльності, історія нашої держави, свідчить про те, що найбільша загроза для незалежності України була у внутрішніх чинниках: розбрати, конфлікти, чвари, політиканство і безвідповідальність перед українським народом за майбутнє української держави. Наші вороги очікують. Що це саме повториться і зараз? Я дам свою відповідь: ми знайдемо в собі сили Іти далі цією дорогою правильних, складних, але єдиновірних кроків і змін для України.